Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час Тайм» у студії в Вашингтоні. Руслан Петричка. Вітаю. Міністри закордонних справ та головні банкіри 188 країн світу з'їжджаються у Вашингтон для участі у щорічній зустрічі Міжнародного валютного фонду та Світового банку. Цього року головним питанням порядку денного є сповільнення росту світової економіки. Однією з причин гальмування, зокрема у Європі, є геополітичні ризики, викликані агресією Росії, заявила сьогодні директор-розпорядник МВФ Крістін Лагард. Ми знизили прогноз росту світової економіки у 2014 та 2015 роках до 3,3 і 3,8% відповідно. Серед розвинених країн найшвидше відновлюються США та Великобританія. У країнах, що розвиваються, дещо сповільнив ріст Китай. Краще, ніж ми очікували, виглядає Індія, і відверто серйозне гальмування спостерігається в Бразилії та Росії. У єврозоні ми передбачаємо наступного року лише невелике зростання. Близько 1%. Таке сповільнення частково, я підкреслюю, лише частково, пояснюється геополітичними ризиками у цій частині світу, зокрема в Україні. Українська урядова делегація також зараз у Вашингтоні. Голова Нацбанку Валерія Гонтарєва зустрічається сьогодні з Крістін Лагард. Україна прагне пришвидшити виділення їй 17-мільярдного пакету фінансової допомоги МВФ та, можливо, навіть збільшити допомогу. Також Київ просить МВФ модифікувати програму надання кредиту, зменшити вимоги щодо реформ та врахувати додаткові витрати через кризу на Донбасі та необхідність розбудовувати армію. Кредит МВФ потрібен Україні, але його не можна проїдати, а треба використати для реформування економіки. Так вважають деякі експерти та урядовці, з якими в Україні спілкувалися кореспонденти «Голосу Америки». З їхнім сюжетом далі Богдан Цюпин. З початку 90-х українська економіка показувала одні з найгірших результатів у порівнянні з іншими пострадянськими країнами. Тепер фахівці кажуть, що війна загрожує Україні банкрутством. Київський економіст Олег Соскін вважає, що прогноз Світового банку про падіння економіки на 8% цього року може бути надто оптимістичним. Ми очікуємо, що в 2014... Очікуємо, що до кінця року падіння ВВП становитиме приблизно 15%. Треба враховувати, що відірвані дві частини – Крим, Севастополе, а в двох областях життя дезорганізоване – в Луганській та Донецькій. До спалаху бойових дій на Сході обсяги експорту з Донецької області сягали $1,5 мільярда на місяць, каже донецький губернатор. Сьогодні... Сьогодні в окупованих частинах майже усі підприємства не працюють. Усе зупинилося. Вугільні копальні, металургійні підприємства, коксувальні, машинобудівні. В результаті експорт нашої продукції скоротився на 50%. У квітні Україна підписала з МВФ угоду про фінансову допомогу на $17 мільярдів, що є частиною більшого пакету на $27 мільярдів. Минулого місяця прем'єр-міністр сказав, що грошей треба буде більше, бо країна змушена воювати. Тим часом лунають застереження, що Україні треба остерігатися нових боргів. Причому МВФ – це ж міжнародна. МВФ – це ж міжнародна фінансова установа. Вона не допомагає, а дає кредити і завжди думає про те, як повернути гроші з відсотками. Отже, зрозуміло, що вони виставляють передумови і запитують Україну, як ви збираєтеся повертати позики. Є фахівці та політики, які критикують ті умови, що передбачають, зокрема, скорочення бюджетних видатків та підвищення податків на нерухомість. Але Сергій Тарута вказує, що деякі з цих передумов є частиною реформ, запровадження яких потрібне Україні. Якщо ми втілимо реформи, то вони лише зміцнять нашу економіку, щоб уникнути катастрофи, яка нам загрожує. Зараз час, коли суспільство об'єдналося у прагненні змінити владу, здійснити реформи і швидко перезапустити економіку. Національний банк України запровадив вільний обмінний курс для гривні, вартість якої впала на понад 40%. Але це має і позитив, бо українські товари стали дешевші, і це сприяє експорту. Головне завдання – знайти нові ринки. Тому що з другої сторони... Дуже швидко зараз зростає наш експорт в ЄС, Азію, Африку тощо. Таким чином українська економіка приносить прибутки. Плюс ми зменшуємо залежність від імпорту з Російської Федерації газу і нафти. З наближенням зими фахівці вказують на суперечку з Росією за 5-мільярдні газові рахунки, що може ускладнити Україні опалювальний сезон. Представники ЄС сподіваються на досягнення цього місяця тимчасової угоди і уникнення кризи. Богдан Цюпин, «Голос Америки».
Газові переговори між Україною та Росією ніяк не розпочнуться. «Газпром», який довго не міг визначитися з датою переговорів, сьогодні звинуватив у цьому українську сторону. Українські урядовці заявляють, що вже направили Європейській комісії усі пропозиції, включаючи графік погашення заборгованості за вже спожитий газ. Тим часом на допомогу Україні прийшла Норвегія. З 1 жовтня Норвегія почала постачати власний газ Україні через Словаччину. Утім, міжнародні експерти вважають, що з Росією таки доведеться домовлятися. Лише норвезького газу на всю Україну не вистачить. Продовжує Ярина Матвійчук. Норвегія забезпечує 20% газових потреб північного заходу Європи, зокрема Великобританію, Німеччину, Голландію, Бельгію, Францію. Коли у 2001 році Польща опинилась без російського газу, на допомогу прийшла саме Норвегія. Як у дежавю, через 13 років, незважаючи на російський тиск, Осло не лише доєдналось до санкцій Євросоюзу щодо Росії, а й зважилось газом підтримати Україну. Із майже 25 мільйонів кубометрів газу, які Україна отримує через реверс зі Словаччини та Польщі, 11 мільйонів приходиться саме на норвезьке паливо. За повідомленнями «Нафтогазу», ціна на газ, що транспортується із далекої Скандинавії, є нижчою від вартості газу від сусідньої Росії – $340 за тисячу кубів, тоді як Москва претендує на третину вищу ціну – $485. Утім, за словами міжнародних експертів, реверс не зможе замістити увесь імпорт газу України, тому не варто повністю скидати Росію із поля уваги. Реверс працює добре доти, доки не скоротяться поставки газу. Якщо газ припинять постачати, хто у Словаччині, Польщі чи Угорщині матиме додаткові обсяги, щоб відправити в Україну. В українському уряді є багато бажаного, що видають за дійсне. Мовляв, ми зможемо обійтися без російського газу. І тільки нещодавно український прем'єр Яценюк нарешті визнав, що російський газ все ж необхідний Україні. Напередодні прем'єр Яценюк заявив, що Україні не вистачає принаймні ще 5 мільярдів кубометрів газу. Підписання угоди з Норвегією може дати переваги Києву на переговорах з «Газпромом». Головне – правильно цим скористатися. Едвард Чао радить українському уряду працювати на далеку перспективу. Щоразу на переговорах Росія професійно значно краще підготовлена. Українська ж сторона думає, що може домовитися про короткотермінові угоди, щоб потім передомовитись на кращу угоду пізніше. Це ніколи не стається. Насправді угода є значно гіршою. Це те, що робили президент Ющенко, прем'єр Тимошенко і президент Янукович. Не будучи достатньо підготовленими, вони ставили себе заздалегідь у слабшу позицію і отримували гіршу для себе угоду. Україна сподівається, що Стокгольмський суд своїм рішенням у позові Києва проти російського «Газпрому» ще до початку зими встановить ринкову ціну на російське паливо для України та випише умови для Росії щодо постачання природного газу, які діятимуть до моменту винесення остаточного вердикту у цій справі. Ярина Матвійчук, «Голос Америки». Оптимістично стосовно газових домовленостей між Україною та Росією сьогодні висловилася канцлер Німеччини Ангела Меркель. На зустрічі з новим прем'єром Польщі Евою Копач Меркель заявила, що вірить, єврокомісар з енергетики Гюнтер Отінгер знайде рішення, яке забезпечить гарантовані поставки газу і в Європу, і в Україну у найближчі місяці. Над пошуком цього рішення ведеться інтенсивна робота, запевнила Ангела Меркель. А ми продовжуємо випуск. За проблемами війни на Донбасі, виборами, реформуванням економіки та боротьби з корупцією якось загубилися інші не менш важливі для України теми, зокрема, культурного та національного відродження. Поговорити про це ми запросили до студії заступника міністра культури України Олександра Олеся Журавчака. Пане Олесю, вітаю вас сьогодні в нашій студії. Дуже приємно вас бачити, насправді. Доброго дня. Хотіли поговорити про культуру з вами. І моє перше запитання. Чи є в Україні сформована стратегія розвитку культури? На даний останніх 20 років, в принципі, не було вироблено як такої єдиної стратегії культурного розвитку. Тому зараз перед українським суспільством, після тих змін, які відбулись, які продемонстрував Майдан, і Майдан, який показав нову, по суті, культурну парадигму єдності громадського сектору, бізнесу, релігії, це якраз передбачає зараз створення нової
потрібної стратегії розвитку культури для України. Тобто ми зараз маємо говорити про те, той вияв, який зараз уже десь має такий, витає у повітрі у нас, це екокультурний світогляд. Саме на цьому зараз і зосереджено якраз і Міністерство культури, і відповідно те, що була ратифікована угода з Європейським Союзом, ми маємо конкретні задачі розробити стратегію, культурну стратегію України до 2025 року. Ну давайте конкретно, у чому полягає ця культурна стратегія, над яким працює ваше міністерство? Зараз конкретно полягає перші кроки, це пріоритет перший – це налагодження державно-приватного громадського партнерства. Другий крок – це налагодження діалогу в суспільстві як вертикального, так і горизонтального. Тобто на даний час ми ведемо конкретні роботи по створенню робочих груп із різних сегментів суспільства, і з експертів, з громадського сектора, з державного сектора, з апарату, бюрократичного апарату, які мають кожен своє бачення цих культурних процесів. І саме цей діалог має забезпечити створення цієї програми, яка й буде називатися «Стратегія розвитку культури України до 2025 року». Тобто, чи ви бачите ви зараз війну культур між Україною і Росією? Наскільки різняться культури України і Росії зараз? Я би трошки сформулював в іншому полі. Зараз безпосередньо ведеться в Україні 4 типи війни. Територіальна, ресурсна, економічна, і одна з них дуже важлива – це інформаційно-культурна війна. Саме тому відсутність в Україні єдиного культурно-інформаційного простору привело до того, що у нас зараз є проблеми на Донецьку і Луганську. І саме тому в стратегії культури і завдання Міністерства культури налагодити, відновити і створити цей спільний культурно-інформаційний простір. Саме для цього має працювати як ви вже заявляли сьогодні, і національне відродження. Для цього має сприяти і культурне відродження, і створити саме ці механізми, які би дали можливість комунікації на всіх рівнях суспільства. Добре, як ви формулюєте ті культурні концепції, які ви хочете запровадити? Ви їх берете, наприклад, з Майдану, з тих природних паростків, чи це займається хтось, люди в кабінетах? Це займаються і люди в кабінетах, це займаються громадські організації, це займаються експерти, які вже багато років співпрацюють з різними європейськими і світовими організаціями. Це займаються науковцями і наукові інститути. Саме зараз відбувається процес формування цих робочих груп і налагодження діалогу між ними. Ви знаєте, що зараз дуже багато є уже стратегії культури, які напрацьовані в Україні різними групами. Вони самі між собою трошки різняться. І наше основне завдання – знайти той спільний знаменник, який би об'єднав всіх, а не роз'єднав. Тобто наше завдання і завдання культури – знайти спільний корінь, спільний знаменник. І я його називаю – це спільний екокультурний світогляд. Добре, давайте поговоримо про інший вияв культури. Наприклад, культуру поведінки людей в суспільстві. Тобто ви вважаєте українців культурними? Тобто українці смітять, кидають сміття на асфальт? Чи як можна з цим аспектом культури працювати? Ще один з аспектів культури. Ви дуже чітко зачепили одну локальну тему, але культура вона набагато ширша. Культура поведінки чиновників, культура ведення дебатів, культура ведення поведінки себе в суспільстві, культура взаємовідносин між людьми. Це все є питання культури. Що можу сказати? Українське суспільство, зараз я був якраз на конференції, присутній по секуляризації суспільства, релігії, і от якраз питання взаємодії світськості, релігії і влади, вони були ключові і розглядаються в контексті світовому. Україна, 75% людей є віруючими, але не всі себе перечисляють до певних конфесій, багато з них кажуть, ми просто віруючі. І наше завдання, завдання культури, знайти якраз оце спільне, що об'єднає релігійних людей, людей із сектору громадського, які так звані секуляративних людей, так, об'єднає бізнес, об'єднає владу. Тому комплексне питання культури, яке відноситься і до чистоти довкілля, і до здорового способу життя, і до екології спілкування, як я називаю, як з собою, так і між людьми, так і відношеннями із Богом. І питання якби суспільства не споживання, а суспільства творення, яке може віддавати, чи питання служіння, допомоги. Це, ви бачите, які в Україні зараз активізувались волонтерські рухи, які беруть свій початок саме на Майдані. Вони зараз настільки активізувались, бо без цих волонтерських рухів українська армія зараз була би трошки в іншому стані. І саме волонтерські рухи дали дуже багато зараз цьому. Це все є питання культури. Дуже дякую. Я бажаю вам, щиро бажаю розбудувати українську культуру до рівня, яким ви будете задоволені. І українці самі будуть задоволені. А я нагадаю, що дякую. Гостем студії був заступник міністра культури України Олександр Журавчак. На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму «Голосу Америки. Час Тайм». У студії в Вашингтоні працював Руслан Петричка. На все добре.